Вас вітає Віталій Скирда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми відправимось у Коблево дізнатися, наскільки люди на відпочинку відключають свій мозок. Давайте подивимось. Провіряється на ум. І не тільки перевіряємо. А ще визначаємо, хто потрапив у наш топ-5 найнесподіваніших відповідей на наші питання. Що таке квартирка? Де знаходиться Мертве море? Як буде українською мовою «почитай»? Де знаходиться резиденція Папи Римського? Хто така персона нон-грата? Що таке капці? Що ми святкуємо 24 серпня? Що зображено на картині «Таємна вечеря»? Скажіть, будь ласка, що таке квартирка? Форточка. Що таке квартирка, я не знаю. Чесно. Квартирка. Не, квартирка, я знаю. Ні, квартирка. Без поняття. Квартирка? Даже не знаю, що вам відповісти на цей питання. Не знаю. Де знаходиться Мертве море? Мертве море? Без поняття. Мертве море? В Україні, по-моєму, є. Де знаходиться Мертве море? В Ізраїлі. Мертве море? Где-то за границей, наверное. А де конкретніше? В Ізраїлі. Ти так? На фонарь сказав? Ну да. Ну вообще так і є. Так, конечно, я знаю. По-любому. В Ізраїлі. Точно? А ще яка біля Ізраїлі? Чорне, вроде бы. А, море? Ну, море, море. Чорне. Точно? Думаю, да. Да. Азовське. Чекайте, середземне. Примірно. Так. Де знаходиться Мертве море? В Єгипті. Мертве море – це де? Ну, це є. Я не знаю, де. Я ні разу не була там. Я теж не був, к сожалению. Ну, примірно. Ну, це не чорне, так? Да? Ні. Тому що... Ні. Не помню. Куди ти хотів поїхати? Не в Болгарії? Ні, в Болгарії Мертве море. А що там? Средиземное? Я не знаю, где Мертвое море. Где-то в Индии, красное, наверное, нет? Да? Может, в Индии? Не. Наверное, не. Не в Индии. В Израиле. Что мы святкуем 24 серпня? Серпня? 24? День независимости. Точно? Ну да, думаю, да. А серпень это что за месяц? Это август. Август. Ну вот, праздник скоро будет, как он? День Конституції. Так, ну от, День Конституції України, так. Да. Или День Незалежності. Та, ну, одно і то же, мабуть. Що ми святкуємо 24 серпня? День Незалежності України. Мого чоловіка день народження і День Незалежності. Я не знаю. Де. Варіанти. 96. Окончання літа, походу. День Незалежності. Хто така персона нон-град? Ой, чекайте. Це треба подумати, ні. Блін, я забула. Варіанти, хто це там? Жінка. Жінка. Тільки жінка? Ні, це може бути не тільки жінка. Хлопець може бути? Це посада, напевно. Не знаю, можливо, переговори якісь веде посада. Ну да, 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 да. Что связано с парламентом, наверное, не знаю. Ну, наверное, это персона, которая не может, допустим, в какую-то страну заехать без какого-то разрешения, мне так кажется. Нон-град. С понятия, честно. Персона нон-град. Что-то с Парижем связано, Франция, я... Персона нон-град. Персона нон-град. З Парижем, да, хтось це там. Щось недоступне, то есть якесь неприкосновенне, якесь, може, не знаю, щось таке. О, жінка якась. Невідома. Невідома персона якась? Невідома мені. Хто така персона? Та ні, їх ж багато. Ну, так, насправді їх багато. Ну, а хто це саме? Та багато, я всіх не помню. Я не знаю. Певіця, мабуть, якась. Актриса. Писательница. Нежелательное лицо в переводе. Где находится резиденция Папы Римского? Папы Римского? В Риме.
А конкретніше? Конкретніше не знаю. Конкретніше просто в Римі, в Колізеї сидить. Да? Допустим, не знаю. Хай буде. В Римі? Ні. Де? Білий дім? Ні? Ні, ти ще прикалуєшся. В Римі? А, іменно де це? В Італії. Ну, в Римі. Ватикан. В Італії. Точно? Ну, так. Да. Може, в США? Ні. Ну, вони там всі, Білий дом, там, ні, Пентагон. Ні, в Римі. Там, де. Так в Італії или в Римі? Ну, Італія – це є Рим. Точно? Точно. Ти мене не розводиш? Ні. Прямо в Колізеї там і знаходиться. Оно чоловік мені ще допомагати. Ігор! Ігор! Ігор, іди мені поможеш. Помощь друга. Іди, помоги. Треба резиденцію президента надо. Папериська. Помогайте, я напомню. Ну, історія надо розказати, що там було. Скажіть, де знаходиться резиденція кого там, я вже запутався, Папи Римського? У Єрусалимі чи так? Іменно в Єрусалимі. Де? Ну, там, в Єрусалимі. Ага. Ну, хай вона буде розказана. Це земля де, Єрусалим чи де? Там? Ну, так, і перейменували б, так само, як Кіровоград. В Римі. Паріж, мабуть, не? В Римі, Папа Римський. А, ну, в Римі. Ні, точно не в Римі, може, це в Америці якийсь, я не знаю. У Ватикані живуть близько тисяч чоловік, які служать католицькій церкві. Цікаво те, що у Ватикані існує громадянство до тих пір, доки людина служить церкві. Що зображено на картині «Таємна вечеря»? «Таємна вечеря» – Ісус Христос розламує хліб. Сам? Ні, це його всі ці учні. Там 12-14 персон. Нонград? Ні. А хто там? Таємна вечеря, там Ісус. Ага. Це те, що знає. Все. І що вони там роблять? Кушають. Що зображено на картині «Таємна вечеря»? Скажете? Скільки там чоловік? 9, здається. Ну, в общем, за столом сидять вони. І що вони роблять? Вечеряють. Ні. Ну, вони сидять в кругу, по-моєму, отак от. Таємна вечеря – це щось... Це щось із Біблії, 12 апостолів, ні? З Біблії, так? Да? Приблизно. Ну, точно не знаю, я не ліцезріла цю картину. Таємна вечеря. Що, зображено? Ну, так. Ну, вечерю. Хтось вечеряє? Так. А хто? Ну, там Ісус Христос чи ні? Хто? Я не знаю. Ну, так що? Ну, хто там вечеряє? Ну, Ісус Христос. Сім апостолів, вроді, чи 40 святих там. Ну, вечеря, мабуть, хтось їсть. А хто там їсть, я от не знаю. Хоч де вечеря в нас? Цікавий факт. Деякі вчені кажуть, що розташування учнів на картині Леонардо да Вінчі «Таємна вечеря» не випадково. Мовляв, Леонардо да Вінчі розмістив їх по знакам зодіаку. Як буде українською мовою «Подсчитай»? Подсчитай. Підрахуй. Підсчитай. Підсчитай. Ні, подожди. Подсчитай? Подсчитай. Підрахувати. Ну, підрахуй. Ой, що ти таке кажеш? Щось не то вийшло. Українською мовою підсчитай. Підрахуй. Що ви ругаєтесь? Підрахуй. І ви ругаєтесь? Неправильно? Не знаю. А ви знаєте правильно це? Я не кажу такі слова. Не говорю. Я думаю, що підрахуй. Підрахувати. Підсчитать, підрахувати. Що таке капці? Капці – тапочки. Капці? Ну, щось на ноги капці. Взуття? Ні, це, напевне, не взуття. Ну, я думаю, це взуття, але це неправильно. Різновид окулярів. Вам назвати різновиди окулярів? Ні, ну капці – це різновид окулярів, мабуть. Ні. Я не знаю такого. Що таке капці? Тапочки. І, як завжди, у нас топ-5. Дивимось!
Дівчина занурилась у думки, щоб дізнатись відповідь на наше питання. Але трохи заблукала і дістала не ту інформацію. Тож дивимось, п'яте місце. Хто така персона нон-град? Ой, чекайте. Скажіть. Це треба подумати, ні. Блін, я забула. Ну, варіанти, хто це там? Жінка. Жінка. Тільки жінка? Ні, це може бути не тільки жінка. Хлопець може бути? Це посада, напевно. Не знаю, можливо, переговори якісь веде посада. Ну так, да. Щось зв'язано з парламентом, напевно, не знаю. Від наших питань хлопчик заморився, тож дивимось четверте місце. Тим більше не знаю. Присісти хочу? Так, да, можна, сідай. Так, є. Третє місце. А ви знали, що Мертве море переїхало? Дивимось. Мертве море в Україні, по-моєму, є. Виявляється, що персона нон-грата дуже різнобічна особистість. Тож дивимось друге місце. Я не знаю. Певіця, мабуть, якась. Актриса. Писатель, не знаю. Експерт зазначив, що не тільки в Україні все переіменовують. Тож дивимось перше місце. У Єрусалимі чи так? Іменно в Єрусалимі. Де? Ну, там, в Єрусалимі. Ага. Ну, хай вона буде раз там. Що та земля де? Єрусалим чи де він там? Де? Ну, так, да, і переіменували б, так само, як Кіровоград. Бережіть голови, одягайте шляпи, бо ми полюємо на ваш мозок. А у нас все. З вами були Віталій Скирда та Валерія Хрустик. На все добре. Пока-пока. Тих людей, які служать церкві. Служать. Так, цікавий факт. Деякі вчені... Тапочки. Так, все, давай йдемо звідси. Щось ми погано розпочали. Де знаходиться... А, що нарисовано на картині «Тайна вечеря»? Да ладно. Це картина. Ну, я не знаю. Это холст знаменитый, который написал Леонардо да Винчи, под которым, как якобы, еще находится одна картина, где нарисован Иисус, который ужинает, короче, со своей вот этой вот всей движухой, братвой, и они там делятся всякой этой вот фигней. Вот.